Вирощували понад 1000 кілограмів конопель на рік. У Дніпрі затримали майора СБУ, який кришував нарколабораторії в кількох регіонах України, повідомляють у Державному бюро розслідувань. Правоохоронець прикривав наркобізнес у Черкаській, Дніпропетровській, Кіровоградській, Київській, Полтавській та Харківській областях. Щороку зловмисники вирощували та продавали понад 1000 кілограмів конопель. Чистий прибуток складав 500 тисяч доларів. Працівники ДБР вже провели понад 50 обшуків у різних областях і затримали 10 учасників наркобізнесу. Наразі вони під вартою. У ході слідчих дій вже виявлено понад 10 кілограмів готового до продажу та споживання наркотику та 2 лабораторії в спеціально обладнаних прихованих приміщеннях, замаскованих під фермерські господарства. Також правоохоронці вилучили кошти, зброю, приладдя для забезпечення діяльності лабораторій та інші речові докази, які доводять провину підозрюваних. Наразі учасникам злочинної організації, в залежності від ступеню участі у вчиненні злочинах, вже повідомлено про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна.